Слава Україні, слава ЗСУ, підійшла черга нам і вивантажити ячмінець в сарайчик за допомогою гнучкового навантажувача від Техномашстрой. Ми вам його вже показували, є попередні відоси, посилання додам в описі під даним відео на попередні випуски. Там ми і кукурудзу грузили ним, і пшеничку теж. В даному відео будемо ячмінець. В попередніх відео ми там перевіряли його пропускну можливість, скільки він там вантажить, скільки він може. Так як у нас значення зійшлись майже заводськими, ну ми його просто боялися більше навантажувати. В цьому відео ми особливо заміряти час не будемо, тому що ми з-під комбайна ячмінь навантажили в вантажівку, то там плюс-мінус там 4 тонни чи скільки там його було, то точних даних немає. Посилання на Техномашстрой я залишу в описі. Випускають вони три варіації таких навантажувачів: 6, 9 і 12 метрів. У нас 9-метровий, ми от підрахуночок такий робили, ось він висить у нас на місці, вже підвісили його. І сюди-сюди, отак от сюди, і нам якраз вистачає з наших розрахунків. Не стали брати 12-метровий, він там трошки дорожчий, бо ну, нам він не потрібен, нам вистачить і дев'яточки. Ти провіряв цю мережу? Да. Та там ключик треба було взяти взагалі. Там вже. Або ключик, або пошатати. Та все. Зараз запустимо це діло і вивантажимо. Що там, включаєш? Ну, давай. Давай. Також є реле контроля фаз. Тобто, якби було б щось неправильно, то він би зараз отут би просто не запустився. А так запустився. І зараз Юра його в роботу пустить. Та, да, відкривай, відкривай, він же ж погано сипеться, знаєш? Да. Хорош, трошки, ну, щоб запустити, а потім додавимо. Ну, понятно. Це у нас так званий суржик на полі було там, із пшеничкою, ось о, трошки пшеничка попадається, ну, нічого, на корм під... Добавляй, добавляй, бо щось не сипеться. Не йде. Таке. На відгодівлю піде, так би мовити. Пшенички десь відсотків 5-10, ну, да? Максимум 10. Ну, максимум 10. А ну що, там не пішло? Ні, ще так час, він ж поки наповниться. Ні, ну я просто. Відкривай, відкривай більше. Хорош. Хай наповняється. Принцип роботи – наповнення шлангу. Шлангу. Якщо йде на підйомчик, ну, грубо кажучи, по горизонту у нас шланг на половинку тільки наповнюється від його розміру. А там, де йде підвищення, висота там, де більше, то там уже починає він наповнюватися більше. І пішло, пішло. От така струйка йде. Ну, от у нас, по-моєму, щось виходило. Тон 7 на годину, по-моєму, щось таке. Ну, ми його, напевно, що не повністю навантажували. Ну, з іншої сторони, навіть 7 тонн на годину для такої іграшки це нормальний результат. По ячменю, ясна справа, що не буде такого результату, що він гірше сипеться, важче якби йде. Ну, не руками, я вам скажу, не руками. На 380 вольт напруга. Що там, пішло? Ну, вже відкрив повністю, ну, скільки більше не бере, скільки треба. А. Ну, трохи впирається, поняв? Ну, нормально. Ну, хай буде. Бог з нею, зато перенавантаження не буде. Юра відкрив повністю заслінку на машині. І ось труба тут повна. Треба от якось її підстрахувати, щоб її не вивернуло, Юр, бо може спасти, знаєш? Ні, я попробував, вроді. Нормально? Я хорошо засунув, але стоїть. І це ось, получається, да, получається ячмінець. Ну, в ячменя натура десь 530 там грам в цьому році. Там, пиляки 0. А пиляки 0, а де? Ну, трошки він щось димить. Ні, ну, то таке. Якби ми тут отим нашим погрузчиком, що ми продали, то ну, тут би було пилячки. Ну, обороти там більші ж були витків. Ну, і відкрите все так. І відкрито все. Ні, ну нічого, диви. Іде. Іде. І ось, виходить, да, уперлося. Труба 220-та, виходить, яка тут? Не? Чи 200-та? 200-та. І вона, виходить, уперлася і не перевантажує його, і все. І диви, як іде. Прикольно. Нормально так. Робота йде. А ну, чи не лізти, хай, да? Не чи хай, як то кажуть, не мішай техніки роботи, так? Да? Хай він займається. Хай працює, ну зараз ще покажу. Пилячки побольше. Ну тут же ж падає воно.
Ні, ну все рівно нормально. А тут і тобі робити нічого. Нема що чого. Ти тут будеш робити? Чого? Хай собі грузи. Ну, якраз должно все вміститися і плати. Ну, то покаже. Пішли останні кілограми. Ну, поки там машину поки обмили, поки те да се. Соломки тут зараз додавим. І, в принципі, його ми витрусимо, так як і в минулому відео. Тобто від кінця піднімаємо його по рівню вище і вище. І він сам себе отак почистить. Ну і сам навантажувач ми залишимо тут тепер. Так само піднімемо його по колу отак на крючки, підвісимо його під стелю і хай висить. Ячменя нам, в принципі, цього буде достатньо. Ми навряд чи будемо сюди ще завозити. Так що... На цьому все, тут нормально, тони 4 точно, може навіть і до 5 тонн вийшло. Ну, час ми не заміряли, ну недовго. Недовго. До години десь, максимум може година, і то може і години немає. Ну, не заміряли час, тому це таке вже. Він уже всі перевірки пройшов раніше. Що ти? Та все, Йор, покажи трошки цей, шлангу візьми, як почиститься. Йор, хвате, ту солому вже в дертімолку кинемо. Трошки оце так, як ми його прочищаємо. Отак потрусили, отак раз, раз, воно поволі, поволі. Не спіши, щоб встигало, бо там пиляка, пиляка, знаєш? Ну, пиляка це таке. Отак поволі воно виштовхує. Шнек, він касається дна. А, ти чувствуєш, да? Поп трубу як черкає. Ну, отак, отак і отак. І от туди до кінця ми зараз, я залізу, допоможу йому. На цьому все. Посилання на техномашстрой виробника в описі під даним відео. До побачення.